Questo mi viene con un po' di не сплять, дивите. На, немножко. Вот она находит. А, вот. Она казала невеста ей. Давайте. Вот она, да? О, все, встала, дивите, дивите. О, подави, давай, давай. Лук, подивися вниз. Так. Ну? У цього два гарних тут. Для тебе одного робила. З тих маленьких. Ви, а Вірі? A ver, Glenda, ¿cuál es? ¡Ay, Dios mío! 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 Не дрі, не дрі, Павло. Зараз, зараз, підійдемо. Як розтянулися. Голодні, напевно. Голодні, напевно.